Сподіваюся, що всі вже повернулись, тому починати. Мій блог, мене звуть Вадим Семенко, мій блог про те, як чистити дані, для чого їх чистити. На початку трошки загальних речей, загальних правил, про те, що такі чисті дані, для чого і як краще робити, якісь загальні принципи. А потім розкажу про такий класний інструмент, який називається OpenRefine, який дуже простий, але ну, про нього, я не знаю, можливо багато з вас знає, але я думаю, є люди, які не знають, тому що ну, для мене свого часу це було відкриттям. І трошечки, теж, що таке Regex, наприклад. Я старатимусь, ну, як я точно не буду якісь давати детальних інструкцій, дуже конкретних, а якісь... Просто покажу, що можна робити. Що можна робити досить просто. Так, як і для чого чистити дані? Власне, ціль чистки даних – це обробки даних, отримати такі дані, з якими легко працювати, чистки саме. Працювати, не тільки працювати, ще й ділитися з іншими людьми, наприклад, щоб це теж було інтуїтивно зручно для них, і працювати вам очима і руками, а також машині, комп'ютеру, програмі. Спочатку такі декілька базових принципів, таких речей, які, мабуть, приходять з досвідом, але не очевидні ось так одразу при роботі з даними. Це ось, наприклад, завжди зберігайте початкові дані. Коли ви знаходите якийсь масив даних, звідки б він не був, чи це якісь там запити до публічної інформації, чи це якісь датасети з інтернету скачані, чи вискріплені вами, завжди, коли ви їх обробляєте, завжди зберігайте ось цей ці початкові дані в такому вигляді, в якому воно є. Ось такі нетронутими, а вже всі правки робіть в копії. І ось, так, важливо втриматись від спокуси, повиправляти якісь помилки ручками, там якось трошки повидаляти зайве. Навіть якщо мова йде про Excel-файл з багатьма листами, там, чи вкладені таблиці, чи декілька таблиць на одному листі якось так розташованих, старайтесь зберігати. Це буде важливо вам, для, якщо ви захочете відтворити свої дії ще раз, або інша людина захоче відтворити. Старайтеся, да, ще важливо старатися шукати якомога більш сирі дані. Сирі, ось, наприклад, датасету з результатами ЗНО, що таке сирі, ну, що таке більш сирі дані, що таке зведені агреговані. Ось такий приклад. Дані ЗНО можуть бути опубліковані як якісь середні бали по різних предметах, зібрані по середні бали по районах, по школах, там, і областях, і подібні речі. Але набагато цікавіше, набагато більше можливостей для роботи, якщо ви отримаєте все-таки сирі дані, ось, наприклад, як бали кожної конкретної людини по кожному конкретному предмету, і як виявляється, навіть в умовах ну, України, це не є чимось нереальним, бо ось, наприклад, за 16 рік такий датасет був опублікований Центром оцінювання якості освіти. Ось, повернутися до агрегованих ви зможете завжди. Що ж таке чисті дані? Що ними називають? Це дані, в яких немає, максимально немає помилок, якихось одруківок, якихось пробілів в непотрібних місцях, в яких є домовленість про формати, домовленість про формати запису, наприклад, даних, домовленість про формати
роздільника десяткових дробів, коли ви пишете 10.43 чи ви пишете 10.43. Тобто єдиний варіант написання адрес на позначення М, крапка чи місто, і тому подібні речі, порядок і так далі. Головне таке правило, щоб була проста домовленість про те, як же ж записуються які дані, як записуються. Також це про одиниці виміру. Це чисті дані, в чистих даних немає, в таблиці з чистими даними немає одиниць виміру. Тобто там не написано 13 сантиметрів і тому подібне, там 20 днів. Одиниці виміру мають бути, ви маєте знати про одиниці виміру для кожного стовпчика своїх даних, для кожного виміру, але зберігатись вони там не повинні. Тобто якщо це числова інформація, то це числова інформація і все. Ну, ось приклад. Брудні дані. Це приклад, до речі, із посібника по роботі з даними, які ось тут лежать, я не знаю, може ще лишилось. От, я бачу, що люди брали. Брудні дані, ось яких ви бачите, є дата, яка записана різними абсолютно способами. Місто записано абсолютно різними способами. І ось, наприклад, ось тут не зрозуміло навіть, чи це пробілами розділяється. Ну, насправді, так, зрозуміло, що пробілами розділяються трійки, тисячі, а тут вони, скоріш за все, розділяються двома. Ну, ось подібні речі. Думається, очевидно. Чисті дані, ось, знизу. Все в одному форматі і ніяких сюрпризів. Що таке добре структуровані дані? Ну, можна розділяти чисті дані на, власне, чисті і структуровані. Це структуровані, це коли змінні зберігаються у стовпцях. Змінні, власне, параметри, наприклад, там швидкість, довжина, адреса, телефон і тому подібні речі. Тобто це така порада, зберігайте виміри у рядках чи окремі об'єкти в рядках таблиці. У стовпцях зберігайте значення. Зараз поясню на прикладі. Наприклад, відсутні об'єднані комірки, як часто буває в всяких табличних даних екселівських. Там є об'єднані комірки, якісь зведені суми. Це все погана структура. Ось приклад поганої структури, коли існує перша змінна область, а далі ви бачите розбивку по роках, тільки роки тут йдуть стовпчиками. З цими даними не так просто працювати. З цими даними не просто, ну, комусь може бути простіше бачити саме в такому вигляді, але правильніше, чистіше, легше для роботи з машиною буде ось такий вигляд, коли у вас є зміни, знаходяться ось саме в стовпчиках. Тобто зміни – це область, рік і доходи населення. Ось, а в попередньому варіанті тут зміни ми зробили ще і самі власні роки, 12, 13, 14. Ну, ось так буде правильніше. 14. Так. А, це слайд, то ще б можна було порівняти, я не знаю, наскільки буде добре в одному проєкту, можна ще раз закинути оком. Так. Так, ще одне правило. Коли мова йде про, коли я говорив про те, що зберігайте сирі дані в першому варіанті, якому ви їх отримали, дуже корисно це зберігати всі операції, які ви з ними робите.
Це іноді буває дуже складно, буває дуже складно втриматись від, спокуси ось тут ручками відредагувати, там потім кудись загнати в якийсь скрипт, там може якийсь онлайн-сервіс є, і отримати той вигляд, який ви хочете, але тут потрібно подумати про відтворюваність вашого результату. Наскільки ви можете дати інструкції іншій людині, і чи доб'ється вона того ж самого результату, якого добилися ви, ось, маючи початкові дані і маючи ці інструкції. Тобто ідеальний варіант запису всього алгоритму роботи над даними – це, звичайно, програма. Програмний скрипт, який на вході бере дані сирі і робить перетворення і видає вам на виході оброблений датасет. Тобто всі, в скрипті все записано. Ви можете просто віддати його комусь іншому разом із сирими даними. Якщо не можете зробити це скриптом, чи це неможливо, надто довго, то порада така максимально детально записувати ось ці всі операції, які прийшов сирий масив даних від сирого до обробленого. Записувати максимально детально, включно із версіями програмного забезпечення, яке ви використовували для того, щоб перетворювати. Так, і далі, в принципі, як на мене, найцікавіше. OpenRefine це ще одна програма, про яку я буду розповідати, яка вміє, окрім чистки виправлення помилок, вона вміє ще й записувати послідовність цієї роботи вашої. І потім можна зберегти цей файл і віддати комусь іншому, або ж прогнати знову ж на цих самих даних, або ж навіть інше. Ще одна така порада – це не починати одразу робити якісь агрегації, якісь обчислення суми, а задуматись над тим, як були зібрані дані, в яких умовах, що означають числові значення, які це одиниці виміру, які вимірювання потрапили взагалі цей датасет, які, можливо, не потрапили через його природу. Ось, і тому подібні речі. Так. Зараз розкажу про OpenRefine, який чистив дані і дає вам навіть можливість ось так подивитись на весь датасет згори, оцінити розподіл різних параметрів, різних стовпчиків, значень цих стовпчиків, і якось мати якесь розуміння про ваші дані. Якщо, можливо, поки я запускаю Refine, можливо, я запускаю. Що таке OpenRefine? Це вільне програмне забезпечення, яке зараз можна абсолютно вільно скачати, встановити в себе на комп'ютері, запустити. Запускається він, ось бачите, в браузері, запускається вам таке вікно. Ви можете працювати в браузері. І зараз виберемо якийсь датасет. Ось цей датасет – це, наприклад, пам'ятки архітектури з Львівської міської ради, якщо я не помиляюсь. Тобто це про Львів датасет. Чим є OpenRefine? Він вміє… Ви можете тут ж одразу сказати, чи є в цьому файлі заголовок. Чи є якісь... давайте я вам покажу
покажу зараз цей файл, як він виглядає. Як він виглядає. Власне, як ви отримали, припустимо, такий файл. Чому він поганий? Ну, він поганий, тому що тут є вкладки. Тут, ну, він з багатьох причин поганий. Водночас дані не повні, запис записується вони різним дуже способом. Є якась зведена таблиця справи, яка висить просто прикріплена. Давайте подивимось. Що нам може, чим нам може допомогти файл. Ось одразу, ми, власне, тут майже нічого робити не треба. Є багато налаштувань, наприклад, чи зберігати рядки, які пусті, чи зберігати пусті ячейки, пусті камірки, як нулі. Тут можна вибрати кодування і багато чого все іншого. Створюємо проєкт інфраструктури. І тут нічого особливого, просто таблиця. Зараз покажу, що, ну, що можна робити. Ну, от я би одразу видав, наприклад, ось цей стовпець. Якісь із номером не потрібний мені, повидаляв би ось ці стовпці в кінці, там, де зведена інформація. Видаляємо в стопці, так уже трошки краще. Одразу звернув увагу, що ось є такий панель Бандури, де зберігається вся історія, ви можете повернутися, в принципі, до будь-якого кроку з минулого, і також можете записати файл ось список з цих перетворень. Так, окей. Що можна дивитися ще? Можна одразу покинути оком, давайте подивимось на номер будинку. Зараз все видається дуже красивим, давайте подивимося, що пишуть в номері будинку. Refine дає можливість вам працювати з такими речами, які називаються англійською facets. Це, не знаю, який правильний переклад, це щось типу погранки. По смислу це ось такі якісь речі, які роблять із ваших серебрудних даних, вони погранюють їх і роблять ось цей красивий камінь. Ви можете створювати ось ці фасети для різних типів даних, ну, ось, наприклад, намерик, тому що числове значення, числовий фасет. Ви одразу бачите розподіл. Ось від 0 до 220 будинків. Є ще ось 17 пустих значень. Ви можете подивитись, наприклад, тільки пусті. Так? Ось це все значення, де відсутній номер будинку. І вирішити, що ви хочете зробити. Чи то видалити ці рядки, чи якось додатково запитати інформацію, уточнити, вписати вичком, що ж тут буде. Наприклад, ще давайте подивимось. Да, можете вибирати будь-яке значення, яке вам цікаве. Зараз, наприклад, давайте подивимось. Ось цей другий стовпчик, це схоже на номер. На букву будинку, на літру. Так.
Ось ви бачите, це можна закрити. Ось тут знизу є список одразу різних варіацій по всьому датасеті. Тобто, ось ви бачите, такий запис зустрічається, /11 зустрічається один раз. І ось це все, що зустрічається, погруповано, можна відсортувати по кількості. Ось зустрічаються такі випадки, як 4.0, 9.0, 3.0, ну, тобто, і багато пустих. Що я бачу тут? Тут можна одразу, ну, це помилка, коли в літеру попадає число якесь, це однозначна помилка. Ви можете виправляти, в принципі, прямо тут, ви можете виправляти для всіх значень, де ось зустрічається отаке написання, ви можете виправити. Але це літера, це все дуже добрий. Давайте подивимось щось інше. Наприклад, які значення бувають ось серед назв пам'яток. От. Дивитись вас. Я сподіваюся, всі розуміють. Так. Моє питання до передньої колонки. Наприклад, ми можемо зробити фільтр по регуляції, що, наприклад, тут так. Так? Ну, є. Ну, так ще час. Дивіться, от третя колонка, там, де, наприклад, будинок є, так? І в ньому буває А, Б, В, слеш, так? Так, тільки що ви пригадали. Можна, ви вручну це кожну, а можна, наприклад, звати фільтр для всієї в цьому стороні? Так, так. Ну, тобто це питання, так? Так. Текст-фільтр? Mm-hmm. Текст-фільтр там є, то там його можна здавати реджекс. Ні. Ага, можна здавати реджекс. Ні, я так розумію питання про те, що... про те, як замінити ось ці, наприклад, слеші автоматично одразу, так? Так. Ну, це можна, ну, я розповім пізніше, так, ну, Regex тут можна. Так? Я зараз просто більше прості речі розповідаю. Ось, це ось про назву пам'ятки. Бачите, тут є варіанти, і сподіваюся, видно, дивитись треба ось сюди зліва, і тут, сподіваюся, видно, що там, чи не дуже. Видно, так. Що я спробую посихатися? Що в нас тут є? Тут одразу видно, що є чомусь по дві варіації написання, чомусь один будівля, один буде, один буде. Але якщо придивитись, то можна побачити, що ось у цьому один буде є ще й додатковий будівель в кінці. Можемо його вибрати? Було 106, стало 107. Тобто одразу перегрупувалося і підуть речі. Зараз, ну, стає помітно, що ось така проблема із зайвим пробілом в кінці, вона ось багато не присутня. Ось готель, пробіл в кінці і так далі. Я бачу, що їх багато. Тому є така проста функція, це обрізка пробілів на початку і в кінці. Це називається Trim Leading and Trailing White Space. Тобто ви можете зробити цю операцію, ви її можете зробити, я її раджу зробити насправді тут для кожного стовпчика. Ви бачите, 907 комірок мали таку проблему, тобто були змінені після цієї операції. То можна ось зробити ось ці речі для всіх. Для всіх взагалі стовпчиків, ось адреси, наприклад, теж. 54 було змінено. Також можна прибрати пробіли, які повторюються, тобто, коли в таксі є не один пробіл, а декілька. І також можна робити більш складні заміни, наприклад, ось було питання, більш складні заміни, замінювати якісь куски тексту, які ви хочете викинути, розбивати колонки, стовпчики по якомусь темплейту, подібні речі. Так, давайте подивимось, що у нас зараз стало після цієї обрізки. Так.
Але чомусь дві бібліотеки. Тепер ось ці дублікати пропали ось так одразу. Можна передивитись їх, в принципі, всі, якщо вам, ви бачите десь помилку, ну, там, наприклад, ви хочете не навчити заклад, а хочете мати це всі значення, які навчають заклад. Ви виправляєте ось ці всі 76 прикладів в один плік, все, вони... Що можна робити ще? Що можна робити? Наприклад, давайте подивимося на роки побудови, ось тут є дата побудови і якийсь умовний рік побудови, але це питання до, це вже більше питання до власника цього датасету, як були зібрані дані, що означають ці значення. Давайте подивимося, що тут. Також ці фасети можна комбінувати, ви можете вибирати декілька, ви можете фільтрувати, вибирати значення, наприклад, року побудови, також разом з тим вибирати значення там, типу будинку і так далі. Ось, ви можете, ось сюди в праву таблицю попадає тільки те, що вибрано там звідти. Вас цікавлять тільки пусті значення, будь ласка, ось це ті, де рік пустий. От, вас цікавить все. Ну, тут можна одразу перевірити, як там приблизно побачити, що починається від 1530 до 1990. Ще хочу, ну, власне, я сподіваюся, ідея зрозуміла. Можна робити багато чого, можна масово редагувати, можна масово виправляти помилки, можна створювати нові стовпчики, базуючись на старому, можна, наприклад, там, виділити значення в дужках, виділити його в новий стовпчик. Всього не розкажу, бо просто не встигну. Але це можна робити. Далі хотів відкрити зараз. Так. Ага. Це теж буде львівський датасет. Це роки побудови всіх будинків, в принципі, не тільки історичних пам'яток, а всіх, ну, які тут є. Одразу тут видно, що в перший рядок потрапило щось зайве, потрапило в заголовок, то давайте ігноруємо перший рядок і тоді і один. І тоді одразу цей правильний рядок потрапляє в заголовок. Наче все нормально, розставимо проєкт. Можете хотіти не розуміватися. Є така чарівна штука, як кластеризація. Ви можете знайти одні й ті самі значення, варіації запису одного і того ж самого, одні й тої самої адреси, наприклад. Ви можете знайти варіації запису за допомогою такої штуки, яка називається рядкова відстань, тобто це
Це ідея в тому, що те, що рядки, якби ось ці рядкові значення, можна порівнювати між собою і сказати, що якщо вони відрізняються однією літерою, то між ними відстань один. Так? Якщо вони відрізняються там, багатьма літерами, то між ними більша відстань, і можна знаходити, групувати разом ось ці рядки, в яких відстань ближча, і бачити варіації написання одного і того ж самого по сутності значення. Це тут це називається кластеризація. І ось покажу, як це приблизно можна робити. Ну ось це інший датасет уже. Тут одразу видно, що існують ось ці варіації написання з проділом. І ось дуже цікавий приклад. Це вулиця Дніпрової Чайки і Чайки Дніпрової. Тобто перестановка слів, але ви можете це за допомогою такої кластеризації за відстанню, ви можете взяти ось так одразу і об'єднати. І вибрати тут сюди вказати варіант остаточний. Або ж просто клікнути на один із цих речей, і воно попадає в остаточний варіант. Ну ось, власне, це єдиний такий випадок. Ось тут давайте об'єднаємо. Можна вибирати різні параметри, є різні методи кластеризації, різні методи порівняння рядків цих, тобто різні алгоритми бувають. Я про це навіть не буду говорити, це завжди можна прочитати, але вам навіть не потрібно знання, ось як це працює під капотом, не потрібно в математику лізти, ви можете використовувати це прямо зараз, не знаючи це. Ну, можна погратись просто з параметрами, вибирати різні варіанти. І ось це явно погано, бо один кластер об'єднується всі абсолютно різні. Ось, ну, давайте розглянемо Дніпрової Чайки. Так от, змержити і зробити кластеризацію ще раз. Ну, ось ці варіанти відійдуть, якщо зробити просто обрізати нулі в кінці, тому на цьому все. Можна з адресою, з кластеризацією в адресі, в принципі, завершити. Зараз все. Нулі обрізані. Так, також ось. Ага. Останнє, що я хотів показати, це ще один дейтасет. Дейтасет – це про… Це школи, всі школи в Україні, які взяті із того дейтасету, про який я говорив, від Центру оцінювання якості освіти, про дані, про результати ЗНО 2016 року. Тобто, цей же ж датасет, але просто згрупований за школами. Тут в школи є ось назва, в школи є населений пункт, ось другий рядок, район і подібні якісь дані з дивними назвами. Я покажу, ну, більш складніші речі, які можу OpenRefine, ось, наприклад, помітно тут, що кома на початку якась є, і взагалі давайте припустимо, що таких, давайте обріжемо всі знаки, ось такі не буквені, обріжемо їх на початку. Якщо таке правило, якщо є на початку адреси чи назви школи є всі знаки, які є не буквами, то давайте їх просто обріжемо. Це, скоріш за все, смерть. Як це зробити? Я завжди плутаюся з інтерфейсом, бо тут дуже багато можливостей, багато рівнів вкладення. Add column based on this column. Ні, ну я не хочу насправді додавати, я хочу… А, transform. Ось. Я не хочу просто додавати, я хочу в цьому ж взяти одразу.
тут треба трошки знати програмування, але зовсім трошки це можна почитати. Є прекрасний референс по всіх рядкових операціях, доступних ось в цій мові, власне, в OpenRefine-івській мові спеціальній. Тобто робиться те, що я говорив, приблизно ось так. Ви вказуєте, що треба замінити. Окей. Зараз що? Тоді я просто скопіюю цей кусочок коду. Ось, ну, з таким рядком, наприклад, ви можете одразу замінити всі знаки на початку. Ну, це ось видно. Ви в першому стовпчику ви бачите початковий варіант, да? І в другому варіант з заміною. Ось. Це поряд-перегляд, тобто можна писати код і одразу дивитися, що ж буде на виході, а потім натиснути ОК. Що ж це за конструкція така дивна? Це конструкція — це регулярний вираз, regex. Те, про що я хотів розповісти зовсім трошечки, це така річ, яка це паттерн. Тобто це шаблон, який в даному випадку задає всі небуквенні значення на початку слова. Тобто ось оця штучка. Ось ця пташечка означає початок рядка, ось ці речі в дужках означають все, крім великої і маленької кирилиці. Ось. Тобто ось це все обрізається, і не обрізається, це все вибирається і заміняється на, в даному випадку, пустоту. Ви можете зробити не заміну, ви можете зробити пробіл. Ви можете зробити заміну не на пустоту, а заміну на щось. І ось видно, що ось оця кома, тобто небуквений знак на початку слова, він замінився на ось це. Ось, ну, це так, просто для розуміння. Це редекси — це річ, яка виглядає спочатку дуже складно, але якщо прочитати, витратити якісь там годину, щоб розібратись, це може дуже вам полегшити життя і дати можливість автоматично, масово редагувати, виправляти і, здавалося б, дуже складні речі, випадки, робити їх отак в один клік, написавши якусь таку просту команду. Суть в тому, що це така мова, яка може знайти букви, може знайти небуквені вирази, може знайти вам всякі знаки, може знайти слово на початку рядка, може, ну, майже все завгодно. Використовується це ось для заміни, як зараз. Також можна, наприклад, розбивати колонку на дві колонки за якоюсь ознакою, або ж це просто там послідовність якихось символів, наприклад, кома, збивати стопчик на два стопчика, ну, з розділювачем кома. Або ж більш складний якийсь випадок. Так, мабуть, вже не буду показувати, бо немає часу. Ну, я сподіваюся, що вийшло дати хоча б якусь базову інтуїцію того, що можна робити із, як можна працювати в OpenRefine, і що можна робити із такими даними дуже брудними, з великою кількістю помилок, одруківок і тому подібне. Ну, питання. А скажите, какие форматы поддерживает эта программа? Вот, например, если это текстовый файл и идет набор буквенных данных и цифровых вместе, можно тогда в этой программе, ну, например, идет адрес, да, и текстом, и разделить в этой программе, чтобы отдельно в колонке шел буквенный, там улица, и отдельно тогда номер автоматически. Поддерживает там вордовские файлы или что можно? Ну, це якби. Це йде мова про табличні дані. Я, ну, в принципі, сьогодні говорив тільки про табличні дані.
якомусь із форматів. Форматів OpenRefine підтримує багато, ну ось можна зробити ось так. І це Excel-івські файли, commerce separated, якісь JSON, ну ось власне здатні всі прораховані, XML і тому подібні речі. Але це все мова про табличні дані. По розділенню на... Так, розділювати можна, ну ось давайте, я не знаю. В принципі, давайте подивимося на ось цю колонку, на ось цей стовпчик. Або ж... Предыдущі селище, місто, точки. Ну, ось, наприклад, є, тут є райони, області, райони. Якщо виходити із припущення, щоб написати простий, зробити просто, вийти із припущення, що в цьому стовпчику два слова завжди розділені пробілом чи якось поступою, ви можете згенерувати одразу два стовпчика, в першому буде власне цілюпинський, Васильівський, Запорізький, а в іншому буде тип з цього розділення. Чи це область, чи це район, чи так, ну ось, наприклад, Split into several columns, розбити на декілька колонок, і поставити, що роздільником є пробіл, але можна там можна зробити ось так. Ну це вже відповідь на питання. А скажите, как программа работает с листами, вот, допустим, Excel-овский файл, и там листы, да, как она его подхватывает, эти листы? Мне сдавалось, что здесь тут мало бы видно. Листы, вы можете выбрать, из какого листа взяты. А, то есть отдельно? Да, там на початку было, я как-то забыл это показать. Насправді хотів. Ну, тобто він показує вам всі листи, які є, ось, наприклад, знову ж таки, ці пам'ятки архітектури. Ось тут десь мало це. А, ось worksheets. Ага. Бачите, є два, ви можете імпортувати. Ви можете імпортувати які хочете. И еще вот такой вопрос. Вот в этом примере вы удаляли там ненужные столбцы, информацию. Вот иногда бывает, что связанная информация из одних ячеек в других. Это как-то программа фиксирует? Там, допустим, если удаляется, вы удалили, и где-то поменялись автоматически данные, потому что они были связаны между собой. Ну, ссылка шла на ячейку. Это воспринимает программа или это надо отслеживать вручную? Тут я не впевнений, як це працює в випадку з Excel-ом, власне, із цих пов'язаних, ну, формулами, mm-hmm. так, пов'язаних, цього, якихось комірок. Ну, коли інша комірка, це, наприклад, 2 помножити на ось це, так? Це правильно. Я не впевнений, як це працює, але таке правило, взагалі, по чисті дані можна додати, що ваші дані повинні бути... не повинні містити ось всередині жодних перетворень, жодних... Це має бути просто текст, по суті. Це має бути, якщо це навіть екселівська таблиця, вона має містити в кожному стовпчику, в кожній комірці має містити просто текст. І все. Ну, це да, це в ідеалі. А, допустим, якщо це от якраз йде збір даних, да, і таблиця, ну, от... как сырые данные. Да. То есть я, например, могу даже не знать, что вот в этой ячейке ссылка на там какую-то другую ячейку. Ну, пока не зайду и не увижу. И там случайно подумать, что вот это мне не надо удалить и не заметить, что изменились данные. То есть вот, мне интересно, автоматически программа видит эти связи, не видит? Я просто с этим упадком чисто. Оно проходит как текст, там не сберегается посылание, куда зайдется оно. А, понятно. А вы говорили, что оно сберегает последовательность действий. Так, спасибо. Ось, слышите, тут еще один спикер, у нас дуже мало часу. Буквально. Можливо, зараз буде цей. Можливо, зараз буде перерва, засте індивідуальні запитання. Не час обмежений в цьому залі. Ось дивіться, ось є блок Undo Record, який включає всі
всі власне кроки, починаючи від створення проєкту, ось видали стоп-сіл, і там я робив масове редагування на. Ну це можна відмінити будь-яким. Ну ось дивіться, я беру і відміняю до місця, де ще присутні стопчики ось ці просто. Вони знову з'являються. Ну этот проект сохраняється, так? Так, один засечку, на кожен крок окремо за касетку. Кожен крок він зберігає копію цього датасету. Чи все ж таки на виході після всієї роботи? Ні, на виході після всієї роботи у вас буде інший датасет, оброблений, але ви разом з цим зможете зберегти всі кроки, тобто зберегти алгоритм, що робилося з вашими даними. Ви можете зберегти їх ось в такому вигляді, ось, наприклад, тут записано, що колонка була видана. І потім знову відкрити сирий датасет і вставити ось цей код і прогнати ось так за ним знову. Я додам, більше того, є плагін під OpenRefine, який дозволяє робити те ж саме в батч-моді. Тобто, не відкриваючи навіть браузер, можна просто як скрипт запускати, як команда скрипта, і воно зробить ті ж самі перетворення з даними, щоб робили руками. Коли ви робили всередині цього інтерфейсу. Я забув зараз, як називається цей плагін, але на сайті OpenRefine можна його знайти. І в безброузерній моді можна запускати ці скрипти і робляти дані. Тобто, якщо ви хочете автоматично проганяти ось ці скрипти в Refine, багато файлів, наприклад. Так, то із програми викликати, да, для багатьох файлів. То це вже є. Питання чи, мабуть, одразу треба? Коротке питання, так чи ні. Можна зберігати в JSON з координатами? JSON з координатами це? Так, GeoJSON. Так. Refine? Ну, я не впевнений. Якщо я не помиляюсь, не зберігаю JSON. Так, мені теж здається, що ні. Ну, ось цього вам не скажу. Мабуть, треба просто спробувати і почитати. Я думаю, це вирішується поклон. Все добре. Наразі дякую.